Ось коли я познайомилася з Богданкою, і власне малого були і алергії, і він відставав в розвитку, і це було замітно доволі. І в нього були хронічні гайморити, він просто був закатерний, останні півроку він не дихав носом. А ми пішли детоксикація посилена, протиперстатна протигрибкова програма. Вже за кілька місяців я просто була вражена, тому що дитина почала дихати носом, він перестав хропіти. От 3 з кусочком роки, це просто було нереально, він так мучився і вночі аж просипався від свого храпу. І з нього почали входити паразити, яких я бачила, я була в шоці. Здається, дитині все найкраще, даєш вітамінки, а кого ми там годуємо, насправді так. Хоча я БАДом користувалася ще до коралового клубу. Омега в нас була спірулінка, постійні вітамінки. І також після очистки кишечника, я пам'ятаю, і на клітинному харчуванні, просто ті власне, вихователі, що казали, що з ним треба індивідуально займатися, він особливий і вас, і все таке. Вони були вражені, тому що через літні канікули він знав букви, цифри, він додавав в межах 10, віднімав і складав конструктори в 3,5 роки на 6 і більше років. Це просто любій мамі, яка через то пройшла, реально це найцінніший результат, я рахую. А мій результат, тому що я трошки скептично до того віднеслася, я сама почала вчити детокс-протипаразитарку, я відразу взяла 2 програми. І вже за кілька днів такий прилив енергії відчувається. За кілька тижнів я почала вже висипатися просто 7-8 годин мені хватало з головою. Раніше я могла і 10 спати і не висипатися. Почала очищатися шкіра, пішли закрепи. А на очистці коловада з мене вийшов вичистці п'як. Друзі, це просто, я в шоці була. І ті всі хронічні молочниці, головні болі на зміну погоди, вони пішли разом з ним. І по якості шкіри, Володя завжди хочеться пощупати та погладити себе. А коли з'явився наш колаген, це просто фантастика. І білородний колаген, і зараз я п'ю зранку білород, а ввечері колаген. Це коли щочки на місці, коли губки стають ще пухкіші, ніяких уколів не треба. І дійсно по якості шкіри, і я коли здаю аналізи, 38 років, здається, вже не дівчинка, і то, що гемоглобін трошки низький був, тому дали залізо спіруліни більше. А так всі аналізи в нормі, і воля, супер, чудово. І Марік теж там щасливий. Ніякого токсикозу, взагалі не тошнило ні дня. Енергії багато. Вже 9-й місяць, здається, вже так трошки. 38 років, 38 тижнів. Ні, 36 тижнів. 36 тижнів. Так. Пару тижнів і ми вперед. З H500 і йдемо родити. Здорово.